Вже пройшло більше року після того, як я повернувся з полону, і зараз, на даний момент, я відчуваю свободу, я відчуваю те, що я можу робити те, що я хочу, а не тільки по приказу. І ці відчуття, вони дуже цінуються. Богдан Слободян – старший навідник 35-ї окремої бригади морської піхоти. Боєць 286 днів був у російському полоні. Богдан родом з Івано-Франківська, зараз лікується в Тернополі. Тут відвідав музей політв'язнів. Богдане, зараз я вам проведу екскурсію по нашому музею. Тут 28 камер. Зараз ми будемо підходити до карцерів. У музеї частково відтворені умови, в яких радянська влада утримувала політв'язнів у 20 столітті. Богдан Слободян каже, карцери нагадали йому ті, в яких він перебував у полоні. У його камері було шестеро людей. Ми зуби могли чистити і милом господарським, тобто навіть не таким, що було для миття тіла. У полон потрапив 28 березня, коли перебував на позиціях на Харківському напрямку. 16 квітня більше 80 полонених вивезли на територію Росії, каже Богдан. Нам зав'язували очі, повністю руки, повністю очі, все-все. І перші от сідали, просто сідали так на підлогу, ну, в кузові, там, в прицепі. І ноги також широко тримали. Потім, коли цей ряд заповнили, наступний ряд хлопців сідав їм межі ноги, вони ноги перехрещували, руки були спереду. Так. Тобто це було найнезручніше положення, яке може бути. Цей метод називається ялинка перевезення. Тобто ну, там не можна ні ворухнутися, ні нічого. Там все затікає. Тобто і нас отак закинули. 40 чоловік приблизно отак просто в купці, що не можна було ворухнутися, навіть дихати не можна було чим. Нас дуже довго везли, годин 5-6, і просто люди не витримували, і вони йшли під себе в туалет. Пунктом призначення був Курськ, розповідає Богдан Слободян. Закидають коридор, я чую звуки, я чую руську мову, я все. Але я ж не бачу нічого. Мене тут беруть за руки, вже зразу починають бити в темноті. Я нічого не чую, ну, я чую, що якісь звуки, і тут один такий мені сказали встать, я встаю, і він просто бере шапку мою і зриває мені разом зі скотчем. Тобто, в мене таке відчуття, що в мене вся шкіра такого була, просто вуха, все було видернуте. Я відкриваю очі, я не розумію, де я є, на мене так, а то був такий великий коридор, ну, дуже довгий, дуже великий, і там всі люди в синій формі. І я чую, добро пожаловать Росію. Після проїзду його відправили на допити та стрижку, дали одну хвилину на душ, каже Богдан. Я по-швидкому витираю, вони мене кладуть до стінки, не кажуть одягатися. І один бере електрошокери, так, і мені починає в ногу раз, другий, третій. Він мене ногою по геніталіям починає 5 разів бити. Військовослужбовець розповідає, з полону його звільнили 8 січня 2023 року. Будучи там, схуд на 12 кілограмів. Після полону Богдан Слободян лікується. Влітку минулого року поїхав на реабілітацію до Латвії. Зараз чоловік очікує ще одну операцію на коліні. До мами подзвонив. Мама мене не впізнала зразу, але ну, я потім вже так розговорився, все, вже плачу. Я вже навіть міг говорити, вже просто плакав мамі, що я вдома. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.